благодійний фонд «Ми волонтери». І на локації, яка знаходиться напротив училища, біля міськвиконкому, на розі, де є світлофор. Ми збираємо гроші для ЗСУ. Сьогодні збираємо на пояса, на дрони, на захист для наших військових. На все, що нам запити поступають, на лік багато. Давно вже стоїте тут? Давно стоїмо, стоїмо недавно, а зранку ми приїхали сюди в 10:30. Багато деронів вже продали? Ще залишилися? Ще людям можна підходити? Можна підходити, багато деронів. Ще чистимо картоплю, хлопці підчищають, ще дотираємо. Да, ще багато. Сьогодні не очікували, що буде стільки людей, але люди приходять і донатять, і купляють деруни. Ми їм дуже всім вдячні. Які деруни пропонуєте, як називаються, яка їх вартість? Деруни волонтерські, це Яна, наша волонтерка. Да, деруни волонтерські, ціна порції 50 гривень, зі сметаною, зі шкварочками. У нас ще є варенички з картоплею, є чебуреки, біляші, бандерики, були голубці з картоплею, дуже багато солодощів, тортики всяких, смаколиків. Є, підходять люди, да. Ми ще й завтра будемо стояти.